Книжки, наліпки, кримськотатарські прапорці та національні головні убори. У столичній бібліотеці імені Ярослава Мудрого напередодні провели ярмарок на підтримку кримськотатарських політбранців. Усі зібрані кошти передадуть родинам, які після облав окупантів залишилися без годувальників. Символічно, що акцію провели напередодні 75-х роковин депортації, бо і сьогодні кримські татари мусять протистояти окупанту і захищати свій дім. Докладніше Владислав Стужук. День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Хвилина мовчання. Сотні людей заповнили залу Національної бібліотеки імені Ярослава Мудрого, аби згадати події 1944-го і підтримати жертв нинішньої окупації Криму. Ми звертаємось до Всевишнього Аллаха і просимо в нього, щоб він був милостивий до всіх тих, хто загинув внаслідок цієї депортації, щоб він був милостивий для всіх тих, хто зараз страждає від окупаційного режиму, щоб він єднав наші серця у любові і мирі, дав нам терпіння і наснаги. Ми просимо у Всевишнього Аллаха, щоб він благословив Україну, мусульман України, українців і кримських татарів. У 44-му майже половина з тих, кого як худобу у товарних вагонах гнали з батьківщини, померли. А ті, хто вижив, поставив мету за будь-яку ціну повернутись додому. Многие, кто остался в живых, давали себе клятву до конца своей жизни бороться с этим гнусным режимом, мстить за убитых своих родных и близких, за тысяч своих сограждан, которые умирали на их глазах, за возвращение на родину, за восстановление всех своих прав. Сьогодні, через 75 років, кримські татари знову вимушені боротись за свою свободу. І агресор той самий, як і його методи. Нескінченні облави, десятки незаконно ув'язнених, зниклих безвісти і просто вбитих руками російських окупантів і їх посіпак. 168 кримсько-татарських дітей залишились без батьків. Щоб підтримати рідних бранців, і влаштували благодійний ярмарок. Всі зібрані кошти підуть на допомогу родинам постраждалих від російських репресій. Підібрав хусточку, думаю, що комусь ми подаримо з наших друзів, жіночу хусточку. І донька в мене підібрала там різну символіку, щоб також подарувати своїм друзям кримсько-татарську, українську символіку. Дружина тяжкохворого бранця Кремля Едема Бекірова Гульнара привезла роботи дітей з Херсонщини. Вони власноруч змайстрували ляльок у національному кримсько-татарському вбранні. Я ще хотіла передати всім дружинам, матерям політв'язнів, щоб вони є прикладом, особисто для мене, тому що Едем теж сьогодні за ґратами, сьогодні 152-й день. І я хочу сказати, що триматися потрібно, буде все добре. Вони повернуться і буде все добре. Історик Гульнара Бекірова презентувала на ярмарку книгу «Шлях лідера». Це історія лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. За автографом героя книги вмить вишикувалась черга. Мустафа Ага і признаний символ кримсько-татарського народу, украинского современного государства и, конечно же, символ Крыма. И не случайно уже в историографии есть такое понятие, как Мустафа Джемилев, сын Крыма. Это совершеннейшая правда. Он действительно символ крымских татар сегодня был, есть и будет. Народжений за півроку до депортації, Мустафа Ага все життя присвятив боротьбі за свободу, гідність і повернення на історичну батьківщину. І тепер він певен, нинішньому російському режиму, так само, як і радянському, настане кінець. В том, что эта деоккупация обязательно произойдет, в этом нет никакого сомнения. И я надеюсь дожить до того дня, когда мы в Крыму в большом кругу соберемся, все эти российские паспорта, навязанные нашим соотечественникам, соберем в одно место и будем вокруг этого костра танец хайтарму будем танцевать. Владислав Стужук, Максим Кондратенко, Заман, АТР.